Пристріл з вулиці. Якщо ви загинете, ми вам даємо Героя Росії. Ви Герої Росії. Святошумова, батька. На 72-му скиді я просто перестав передавати, блядь, що по нам працює скид. Один хохол, блядь, 6 кілометрів посадки тримає, блядь, а ви, гандони, блядь, нічого не вмієте. Олег, Віталій, ви робите найважчу роботу без перебільшення на цій війні, тому що ви піхотинці на передньому краї. Ви не так давно повернулися з вашого виходу, на якому ви були скільки на позиціях? Я 54 дні був. 50 днів. А як ваша позиція виглядала? Це якась будівля зруйнована, підвальчик? Гараж. Гараж. Гараж, дом. Розбомблений гараж. Звичайний. Дырявые крыши с миной, Звичайний дом. миной потолки. Та міна торчала, У нас стирчала. 60-та мина торчала в потолке. Робочі моменти. Скільки на максимальну близькість, яку до вас вдавалося підійти росіянам? 5 метрів, 6 максимум, да? У нас ще ми як дуже гарно зробили. Олег з Рамосом знайшли в домі дзеркало. І ми бачимо наліво і направо. А вже чуть подалі ми не бачимо. Поставили дзеркало. Так, і відображення. 3 Ми точки, цинкуємо получается, мы почти цинковали, на остальное было под растяжками. На 180 градусів ми цинкуємо, що знаходиться. Хорош. Так зручно, клас. І так, благодаря цьому дзеркалу, ми одного виявили. Так, що ви вже слишком близько. Виявили. Я чую його, він там, блядь. Де він? В другій хаті? На сусідню вулицю? А що ворожі пташки? Наскільки активно працюють? Ворожі впівішки по вам? Частіше. Часто. И когда мы поменяли позицию, на 72-му скиді я просто перестав передавати, блядь, що по нам працює скид. Це не за сутки, це за день. Ну, просто надоело уже передавать. Допустимо, з 9-ї Мы години. хотели расстояние, чтобы просчитали пацаны, между прилетом и улетом, между новым FPV и старым FPV. И там от 15 минут до 30 минут они считали, откуда это может лететь. Ну, на 72-му просто надоело. Ну, потім ми затрофеїли собі рації. А що по радійці? От ви отримаєте їхню радійку, ви слухали всі їхні перемовини, що вони там розповідали? Ми спочатку не знали, у них були коди, вони називали вулиці кольорами. Жовтий, синій, червоний. Ми знаходилися на Малиновому. Ну, це ми потім вже поняли. Ми з'ясували, Методом як. тика. По нам приходи йдуть, а вони продають. Малинову вулицю треба зачистити. Скидами мінометами. А ми сидимо, чекаємо. І потім про нас починають прилітати. Не було такого, що по радійці кажуть, там на Малиновій сидять такі дядьки, що ще краще не суватися. Не, було таке, що один хохол, блядь, 6 кілометрів посадки тримає, блядь, а ви, гандони, блядь, нічого не вмієте. Да. Було таке. Така мотивація для них, так? Так. Вони кожен раз зверталися, кожен раз повідомляли, що хохли сидять, хохли. Братик, економи. Та понятно, це я так, щоб опуститися. Ідіть, суньтесь. Там хохли. Ну, що... Они раненых своих, он говорит, я ранен, только была перестрелка, он говорит, я ранен в ногу, в руку, он говорит, бери, ползи, короче, дальше. Руки цілі, стріляй. Ми так слухаємо, як це так? Говорит, я поранений, мені івак. Каже, давай вперед, як і івак. Вони їх не вважали, як свої до своїх не поважали їх. Як Називали їх Герої Росії. Якщо ви загинете, ми вам даємо Да. Героя Росії. Ви Герої Росії. Так Ось що там йдіть. загинуло вчора 5 чоловік, він каже. 5 чоловік, все, я йому дам героя я йому дам. А якщо ти не підеш, тебе залишилася мати, донька. Ну, він через своїх, каже, родичів впливати буде. Ти мене все виконаєш. Тільки повернешся назад, все, ти не жилець. Я тебе знайду, і ти будеш не жилець. Ми парадійки слухаємо, як це так?
А вони на наступний тиждень, наступного дня опять прут і прут, прут і прут. Ну ви ж чуєте, як з вами розмовляють, спілкуються з вами. А ні. Дуже, дуже. Так, вони чули, що їм казали. Не тільки ті, кому казали, а повністю в ефірі. Тобто ті, які там сиділи і чекали, бля, коли їх пошлють, блядь, вони знали, що з ними буде. Угу. Все одно йдуть. Йдуть, йдуть, пруть, Все пруть. одно так і було. Бодька, ти що там автоматик чистиш? Усім. Наш дружок. Місяць пройшов, потім ще. Ну, да, важко було. Усталі, грязні. Я за 54 дня тільки раз покупався. Таке було враження, сухим душем. Так, я теж. Супер. І ми так вибрали, ми всі покупалися. Це такий був день, що якось тихо було. І сонячно. Сухим душем покупалися. О. У мене десь є ще фотка, де я сфотографувався, волосся, у мене таке шевелюра. Да, ми за 2 місяці заросли всі, і було дуже грізні. Фасольки щось і не видно. Вона для цієї. У нас скільки, 2 тижні не було хліба. Ну так вийшло обставини. Ну, у нас була мука Алія. А Олег каже, давайте ми зробимо, як ти кажеш, перепечки. Робили перепічки на свічках, І хліб. жарили коржики. Мука, хліб, олія. Так вкусно, так смачно. Хрумки. Супер. Это наш кокос. Такой же черный, как и мы. Сегодня мы испекли каравай. Вы даже не поверите. Смотрите, какая у нас красота. Хлеб. Так, проба. Миша с новым лишком. Хорошо. Хорошо. Видео снимаем. Мочим. Вкусно. Ой, суп. Мені рідні кажуть, прийдеш в отпуск в цьому році. Я говорю, прийду. Поїдемо на пікнік, мангал, шашлик. Я говорю, ніякі мангали, ніякі шашлики, ніякі тушонки, вже отак уже все. Борщ, девчонки, смотрите. Парит. Мы все кушаем. Запорожец кушает. Рама скушает. Запорожец, приветствуем вас. Мотивація для мене це рідні, близькі, в першу чергу. Як їм жити. Щоб хлопці не забували, що це вони хищники, а не ті, які тут прийшли, блядь, типу, там нас убивати. Це ми воїни, блядь, а не вот это вот отребье. Хай хлопці всі знають, що вони, блядь, хищники, блядь, вони прийшли своє робити, працю. Вот що, для хлопців, у яких мотивації немає. Вони не прийшли сюди, блядь, погибнути за кого-то, блядь, вони прийшли, блядь, победити. Оце і є мотивація чоловічська.